Під час пожежі у місті Городня ледь не загинула ціла родина. Загорання сталося вночі, тому всі знаходилися всередині будинку. Дим побачили сусіди та відразу ж почали викликати рятувальників. До місця пригоди негайно прибула місцева пожежно-рятувальна команда. В протигазах пожежні зайшли до задимленого будинку та в одній із кімнат відшукали людей – двоє дорослих та дитина. На той момент були непритомні, а тому не реагували на голос рятувальників. Пожежно-рятувальними підрозділами міста Городні врятовано троє людей. Це 34-річна дружина господаря, дворічний син, а також 37-річна сестра господаря помешкання. Того дня дитина, залишена без належної уваги дорослих, вигадала небезпечні ігри з сірниками, в результаті чого загорілись домашні речі. Викликавши швидку медичну допомогу, постраждалих із діагнозом отруєння чадним газом доправили до Городнянської районної лікарні.